Знову ж таки, чергову маніпуляцію, враховуючи те, що перше, суд не оформив доставку пана Романа до Києва, хоча міг зробити це, суд сьогодні визнав. Суд сьогодні закрився тим меседжем, що вони не оформлювали дану заявку, оскільки вони не знають, чи будуть дозвіл. Але для того, щоб знати, чи буде дозвіл, чи ні, треба оформити заявку. Ну, більш того, сьогодні сама дата перенесення судового розгляду знову ж таки каже про те, що суди досі самоусуваються від розгляду даної справи, оскільки призначено на 21 червня, ну, фактично на місяць, більше навіть ніж на місяць перенесли даний розгляд. Тому підозра, на жаль, досі залишається не скасованою по пану Червінському, ми вважаємо, що з вини в тому числі і суду. Наскільки я розумію, що у вас раніше було клопотання в Шевченківській районній суду, да, щодо відміни підозри, вони вам відхилили, і зараз ви на це відхилення також робите вже апеляційний суд. Саме так. На сьогоднішній день у пана Романа є дві фактично підозри, одна прийшла на зміну іншої. І обидві дані підозри, вони на сьогоднішній день не є скасованими, оскільки судові засідання в апеляційному суді досі не відбуваються. Це перше засідання, є ще паралельне засідання, яке також не послухане. Якщо будемо мати таку ситуацію, що 21 червня так суд заслухає і таки скасує цю підозру, що далі? Ну, я розумію, що це в ідеальному світі. Це дійсно в ідеальному світі, але фактично судова інстанція визнає повну неспроможність слідства далі підтримувати, ну і прокуратура в даному випадку далі підтримати вже обвинувачення в суді по пану Червінському. Тобто фактично це нівелює весь процес, судовий подальший. А перша підозра чого саме стосується? Перша підозра стосується все цих же подій, просто коли було одне з чергових засідань в Шевченківському суді, сторона захисту навела беззаперечні докази невинуватості пана Червінського, у зв'язку з чим Червінського змінили підозру, переписавши просто формулювання. І от на сьогоднішній день діє вже друга. А оця справа, це по-перше, о тій підозрі, яка фактично вже і так не існує. Тобто, якщо вони ухвалять рішення, тобто фактично обвинувачення буде скасовано, правильно? Воно має бути скасовано за законом, проте такого алгоритму законодавець, на жаль, не передбачив, тому ми будемо виходити з загальних принципів кримінально-процесуального кодексу, що є вхід до судового розслідування відповідний, який починається з оголошення повідомлення про підозру, притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо підозра буде скасована, то інший хід кримінального провадження, який на сьогоднішній день існує на стадії обвинувального акту, він не має за собою правового підґрунтя. А скажіть, будь ласка, хто відповість за це все з фавіля? Я думаю, що відповідальність у нас буде виключно персональною, тому ми будемо перебирати дані персоналі поступово. Перемоги вам. Буде дуже багато. Перемоги вам. Перемоги. Дякую. Слава. Дякую вам. Дякую вам.